Ми вітання усім глядачам на парламентському проект Позиція сьогодні про політичну ситуацію в країні. Говоримо з гостем студії. Вітайте, це політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорі, я вас вітаю. Доброго дня. В Брюсселі триває український тиждень. І попри те, що питання політичної кризи в Україні не стояло якби формального порядку денному, обговорення все ж таки ведуться. Як гадаєте, чи повернуться українські політики в Україну вже з готовим е варіантом чи сценарієм виходу з політичної кризи? Ну я не думаю, що е вже є готовий варіант виходу з політичної кризи. Переговори безумовно ведуться. Е на жаль, е значна частина цих переговорів відбувається в такому кулуарному режимі. Тобто, ми дуже мало бачимо десь в публічній площині. Е в цьому контексті віз... З, скажімо, до Брюсселю він є позитивним в тому плані, що з одного боку наші європейські партнери ну можуть запропонувати якісь готові можливо рецепти, да тому що в Європах в країнах Європи достатньо часто ці політичні кризи відбуваються. Там є країни, які вже більше двох років фактично в такому стані живуть, але це дозволяє їм нормально функціонувати. Ну і звичайно, якісь слова про підтримку, слова про те, що можливо буде якась додаткова фінансова домога. Вона також ну може вплинути на ті процеси переговорні, які відбувається на сьогоднішній день в країні, але думаю, що точку тут зарано ще ставити, тому що є дуже багато факторів, і зовнішньополітичний фактор він на сьогоднішній день навіть не є не не вирішальний, так. Звичайно, а по те, що відбувається в публічній площині, певно, що ви бачили виступи наших політиків. Вони ведуть себе досить так стримано, дипломатично, конструктивно. От що сприяє цьому на вашу думку? Це якийсь який тиск з боку Європи чи така посилена увага? Ну, з одного боку, є певною мірою тиск з боку Європи, з іншого боку, звичайно, посилена увага. Але є третій тут момент. Він пов'язаний з тим, що для багатьох політичних сил, які на сьогоднішній день залучені всі ці переговори, ціна цих переговорів є надзвичайно високою, тому що. Якщо ці переговори завершаться безрезультатно, то в принципі країна буде рухатися до перевиборів, до дострокових виборів до Верховної Ради, і ці політичні сили, ну скажімо, можуть там чи не потрапити до Верховної Ради, або вони здобудуть набагато менше голосів, тому вони намагаються прорахувати всі можливі варіанти, і тому заяви достатньо стримані. Чому тому, що це дозволяє зберегти все ж таки ну, якийсь простір для маневру для того, щоб проводити якісь переговори, ну обговорювати можливо якісь кадрові призначення позиція самих європейців вони дипломатично говорять, що хочуть бачити стабільну Україну. На вашу думку, це йде в розріз зі сценарієм про дострокові вибори? Ні ну, звичайно, що Європа опосередковано е, неодноразово говорила про те, що у цього парламенту у цієї коаліції ще є майбутнє, тобто його можна реалізувати. Ну у коаліції можливо вже в новому якомусь форматі, але тобто у для них вибори це великий ризик. Ну звичайно, що вибори несуть великий ризик, вони несуть ризик з одного боку з точки зору. Ро впровадження реформ, ну і на які виділяються кошти, скажімо, скажімо, як з боку європейського союзу, так і з боку інших міжнародних інституцій. Це перший момент, другий момент, все ж таки, перевибори вони ну можуть вплинути на зовнішнє політичне становище України в плані там тих бойових дій, які ми маємо на сході України, тому що ну та сторона може цим скористатися для того, щоб ну спробувати можливо захопити якісь нові території або там ну, постійно провокувати українські війська на якісь, скажімо, відповіді, тому в цьому контексті для європейців, звичайно, ну більш можливо ну, на сьогоднішній день оптимальним варіантом є продовження роботи. Звичайно, вони хочуть бачити з іншого боку результат, але знов таки європейська традиція, вона така, що там е дуже довго домовляється, дуже багато говорять, але вже в самому кінці, коли бачать, що реально немає ніяких інших механізмів, мова йде про якісь перевибори. Тому я думаю, що це питання поки що підніматися не буде. Як е з іншого боку, якщо Ну, офіційні особи нашої держави скажуть, що в принципі іншого шляху немає. Тоді я думаю, що це рішення в тій чи іншій мірі може бути прийняте. Але цього тижня пролунали заяви і від спікера, і від президента, що вибори не є бажаним сценарієм, що він є таким е, крайнім. От чи слід розуміти, що найближчим часом президент такого рішення не прийме е, я? б Ще додав, що і не треба забувати про постійні заяви прем'єр-міністра, що перевибори не потрібні приведуть до да, руїни. Да, що скажімо кабінет міністрів є Тимним він працює. Коаліція функціонує, скажімо, там є звичайно питання до формату цієї коаліції, але начебто необхідна кількість депутатів є. Звичайно, на сьогоднішній день ні президент, ні спікер вони не готові говорити про перевибори. Вони це достатньо відверто заявляють як в публічній площині, так я думаю, на рівні якихось переговорів. Тому що, якби, скажімо, той же президент ну хотів виборів. Я думаю, що його позиція в контексті там відставки кабінету міністрів могла бути дещо іншою. Тобто він більш активно б себе діяв. Не робив заяви, там ну не стільки спонукав до. Якогось кроку з боку прем'єр-міністра, а реально десь впливав би певною мірою, можливо, на ті політичні сили, які на нього орієнтуються. Тому я думаю, зараз. В принципі, ці переговори будуть достатньо довго йти, і тональність заяв поки що буде залишатися такою, що однак не виключає, що як механізм тиску заяви про перевибори або вкидання цієї інформації ну, звичайно, може використовуватися. Принаймні, будь-яка політична сила в будь-якій країні при будь-якій ситуації вона завжди повинна бути готова до нових якихось викликів, нових виборів. І я думаю, що така робота зараз ведеться усіма політичними силами, навіть тими, які говорять, що вони проти перевиборів виступають. Просто вони вважають, що це як за запасний крайній варіант. А поки ми будемо реалізувати сценарій реанімації коаліції. Але є сили, які не сприймають перевибори як запасний сценарій. Про це говорять експерти. Що межу вже перейдено, зокрема, батьківщина а в першу чергу самопоміч також налаштована на перевибори. Ну і той же опозиційний блок. От Звідки тоді брати необхідну кількість голосів для ефективної роботи парламенту? А, ну що стосується опозиційного блоку, то в них ситуація в принципі зрозуміла. Їм не потрібно нічого там вигадувати. Вони можуть просто критикувати будь-які ініціативи. Ну, звичайно, з елементами, там навіть не з елементами, а значними елементами популізму, і на цьому вони можуть здобувати, скажімо, якісь собі додаткові бали. З іншого боку, динаміка їхньої підтримки, вона в останні там кілька місяців, в принципі, зупинилася. І тут питання, чи зможуть вони розширити свою підтримку і здобути реально ну, більше голосів, ніж вони там намагаються на сьогоднішній день. З батьківщиною ситуація так ну схожа на ситуацію з опозиційним блоком. Там єдина відмінність в тому, що на сьогоднішній день, ну мені здається, це в принципі. В принципі, пік підтримки, да? і якщо не буде якихось подальших кроків, ну, саме в контексті перевиборів, то ця підтримка може падати. Чому? Тому що ну, в нас дуже багато політиків, до громадян ставляться як до електорату. Вважаю, що все, що ми будемо говорити, воно буде відповідним чином сприйматися. Насправді, громадяни вони відкритики також втомилися від війни всіх проти всіх. Да? Вони хочуть якийсь конструктив побачити. І от е, цього конструктиву, якраз на сьогоднішній день, от у деяких політичних сил, які ну виступають за перевибори, поки що немає. Що стосується самопомічі, то заяви ну, очільників цієї політичної сили свідчать про те, що з одного боку вони да, вважають, що перевибори, в принципі, це ну, той фактор, який треба враховувати, і вони в принципі потрібні. З іншого боку, от судячи на з останніх заяв там лідера фракції, вони говорять про те, що вони готові розглянути можливість ну не проводити перевибори. В них є якісь там певні вимоги, які пов'язані звичайно з переформатуванням коаліції зі зміною там прем'єр-міністра, ну зі зміною якихось інших міністрів. Тому я не виключаю, що якщо у нас відбудуться якісь серйозні кадрові ротації, самопоміч. Може не так сильно ну педелювати це питання? А може навіть ну я не скажу повернутися в коаліцію, але принаймні за якісь дуже важливі закони голосувати. Вони озвучили... Тобто оптимальна кількість голосів. Вона по... може бути знайдена знов таки. Голосування за так звані безвізові закони, воно продемонструвало, що в принципі під дуже важливі питання, які в фокусі там журналістської громадської уваги політичної уваги, уваги наших партнерів, голоси завжди знаходяться. Тут питання, звичайно, до нинішнього кабінету міністрів, чи зможе він от в період цього переходу, поки не зрозуміло, яка буде далі ситуація, пропонувати Верховній Раді дійсно такі законопроекти, за які Верховна Рада просто не зможе не проголосувати. Тобто, вони повинні бути якісні, вони повинні дійсно ну я не скажу влаштовувати політичні сили. Вони передусім повинні влаштовувати громадян. Якщо такі законопроекти дійсно будуть і такі рішення, якісь да, то у парламенту просто іншого виходу не буде, ніж приходити голосувати. Тому що тоді вони будуть втрачати підтримку, якщо займуть ну таку позицію, як знаєте, в старому ще радянському мультфільмі «Баба Яга яка протім да, вона не завжди спрацьовує тут треба якийсь і конструктив, в тому числі. А оці перемовини, які зараз ведуться, до якого сценарію на вашу думку вони більш тяжіють? Все ж таки, деякі політики заявляють, що якщо цей склад уряду запропонує якусь о, програму, яку підтримують ці депутати, то він залишиться на посадах. Інші говорять, що мають бути досить серйозні зміни. От до якого сценарію більше я думаю, людей? тут є на сьогоднішній день три сценарії. Ймовірність їх реалізації вона приблизно однакова. Перший сценарій це ну приблизно той про який ви сказали, що уряд розробляє програму програму, ну там відбуваються якісь кадрові зміни. Ця програма дійсно серйозна, і вона не представляє собою якийсь загальний орієнтир у вигляді, що там багато заможна Україна. А покрокову терміну покроково Чіткі да, розписано. Причому тут е, повинно бути з одного боку як відповідальність уряду, так і відповідальність конкретних міністерств. Тому що в нас є ну кілька основних напрямків, які потребують е, е, ну, на сьогоднішній день основного такого реформування. І от на них також повинна бути звернута основна увага. Це перший варіант. Другий варіант полягає в тому, що в уряді від Будеться просто ну, радикальне переформатування. Переважна більшість міністрів позбудуться своїх посад. Будуть нові люди, які прийдуть знов-таки під якусь нову програму. Прем'єр-міністр при цьому може залишитися старий. Да? Але він буде вже працювати з новими людьми, і в принципі це буде програма ну дійсно серйозно оновленого Кабміну. Ну і третій варіант: в нас може бути все ж таки змінена кандидатура прем'єр-міністра. Я думаю, що такий варіант він ну його ймовірність залишається. Крім добровільної відставки, є інструкція. У вигляді, ну в принципі, варіанти, які там пропонує та ж батьківщина, мені здається, вони не дуже реалізуємо. Чому тому, що якщо вже при нормальному голосуванні не змогли назбирати необхідну кількість голосів, зараз на якісь дострокові це буде зробити набагато важче. А от варіант з якоюсь добровільною відставкою, але не просто відставкою, тому що треба ж під цю відставку знов таки якісь там голоси знайти. Да? Тут повинна бути кандидатура нового прем'єр-міністра. Причому така достатньо компромісна, під яку можна буде зібрати нову коаліцію. Не виключно, що ну не ж зараз такі переговори ведуться, але ну на превеликий жаль, оця лава запасних кандидатур, да вона не така є велика. Там є кілька кандидатур, які ну десь так гіпотетично пропонували. Вони можливо там не хочуть, Да. Тому цей процес насправді складний, але цей варіант залишається. Тобто, прем'єр-міністр може зробити такий хід для того, щоб ну продемонструвати, скажімо, свою відповідальність там перед країною, зберегти політичні шанси для своєї політичної сили, тому що. Я думаю, що все ж таки він десь бачить себе в майбутньому в політиці і буде там намагатися Ну, зокрема і політичний вплив. Да, звичайно, ну і ще ж один варіант. Давайте не будемо забувати, що подібна зміна вона може відбутися у вигляді якогось обміну, тобто він може там отримати щось на взаємне. Тому насправді тут варіантів достатньо багато. І Те, що якраз ми не бачимо зараз таких активних переговорів в публічній площині, свідчить про те, що ці переговори дуже активні десь там в кулуарах. Тим часом в інформаційному просторі чи не щотижня з'являються все нові й нові прізвища ймовірних? Кандидатів на вашу думку, для чого це робиться? Чи можливо таким чином? Замірюється якась реакція як громадськості, так і експертного середовину тут, скажімо, два таких підходи. З одного боку дійсно ну, намагаються подивитися, як експертне співтовариство, громадяни, взагалі там політикум, да він відреагує на ту чи іншу кандидатуру. Тому що, ну це певною мірою да такий соціологічний можливо зріз. Він не дуже показовий, не дуже показовий. Тому що як от всі попередні весь попередній досвід свідчить про те, що як правило, там цифри дуже могли різни. Потім в реальності, але тим не менше це використовують. З іншого боку, іноді ці кандидатури з'являються спеціально для того, щоб спалити цю людину, ну умовно говорячи, її там рейтинг. Чому? Тому що коли це прізвище вкидуть в інформаційний простір, то передусім починають шукати якийсь компромат, що його може компроматувати. Починається обговорення, воно виноситься в публічну площину. Ну і звичайно, це певною мірою впливає на громадян. У нас, в принципі, не так багато є, ну так званих тефлонових політиків, да до яких якісь там бруд не, не пристає, тому отакі вкидання, які відбуваються зараз, це з одного боку зондаж. З іншого боку, ті сили, які проти цих кандидатур, вони намагаються таким чином десь зменшити шанси, підняти якусь там хвилю і вказати, що от, ні, це не ідеальний варіант, давайте шукати інше. А такі от екзотичні, як Лешик Бальцерович та Карл Більт, для чого з'являються ці прізвища, і, і взагалі чи є це реальне? Ну розумієте, про це давно говорять, що от можливо биноземець, який взагалі не не. Ніяким чином там інтегрований в якісь там схеми, які існують в країні. Значить, людина з досвідом, ну Льошик Бальцерович в цьому плані. Він, звичайно, теоретично, теоретично, він є однією з ідеальних кандидатур. Чому? Тому що він провів колись Польщу в такий же приблизно період, який зараз в Україні. Ну можливо, Чому нас, дуже схожу можливо в нас можливо, в нас, можливо, в нас навіть ну, період звичайно складніший. Чому, тому що з одного боку в нас бойові дії, з іншого боку, в нас все ж таки не така розвалена економіка, яка вона була в Польщі там станом на 80 Дев'ятий чи 90 рік, да, і дійсно тут і менталітет схожий, є якісь там інші там ну, моменти, які б дозволили певною мірою йому б достатньо. Ну я думаю, бути ефективним. З іншого боку, розумієте, тут є ну кілька концептуальних проблем. Перша найголовніша проблема навіть не знання мови, вона вже в значній мірі ставить перепони. Він може чудово говорити англійською мовою, але я, наприклад, особисто далеко не впевнений, що у нас сім міністри вільно спілкуються англійською чи якоюсь іншою мовою. Я вже тобто мовчу. -технічні да, я проблеми, вже мовчу ви... про те, що це ж не тільки міністр. Він Буде спілкуватися з безліччю інших людей. І комунікація через перекладача, ну вона завжди негативно впливає. Це перший момент. По-друге, ну, питання, як це буде сприйнято громадянами, це також потрібно враховувати. І наскільки мені відомо, європейські партнери, коли ці питання ну, в розмовах так більше життєвих піднімалися, вони ну, з подивом в принципі, на це реагували і говорили, що ні, ну це ж взагалі не дуже варіант. Одна справа, коли там один якийсь міністр, чи там два міністри, да, це ще в принципі зрозуміло. З іншого боку. Я не виключаю, що якщо переговори повністю зайдуть якийсь глухий кут, до цього питання можуть повернутися, тому що дійсно це буде людина незалежна певною мірою, і не можна буде сказати, що це людина президента там чи якоїсь політичної сили. Ну а от, наприклад, для сполучених штатів наших партнерів для них є вкрай важливим, щоб в Україні існував певний баланс паритет, да, щоб там президент був представником однієї політичної сили, прем'єр-міністр іншої. І, і от в цьому контексті цей варіант може розглядатися, але на сьогоднішній день я думаю, це останній. До чого можуть прийти переговори в нас, в принципі є багато інших кандидатур, які можуть обговорюватися на сьогодні, а для європейців наскільки є принциповим питання саме прізвища наступного прем'єра, чи будуть вони сьогодні а, обговорювати це, чи можливо якось тиснути на українське ну розумієте для них? Ну я не скажу, що воно там принципове чи не принципове, але воно безумовно важливе. Чому тому, що все ж таки прем'єр-міністр, особливо в умовах нашої парламентської президентської республіки, це фігура, яка відповідає за економічну, соціальну. Там блок певною мірою, меншою, звичайно, набагато ніж президент, але також впливає там і на зовнішньо економічну, і на зовнішньо-політичну певну міру діяльності. тому для них кандидатура прем'єра, в принципі, є важливою. Чому от Арсеній Яценюк достатньо ну, такий тривалий період часу, попри там катастрофічне падіння свого рейтингу, тим не менше він десь зберігається і користується підтримкою західних партнерів, тому що він для них зрозумілий. Він, в принципі, ну вони вже знають, що десь від нього там очікувати. Він зміг налагодити якісь там Мінікації, тому в цьому контексті, звичайно, нова людина, яка прийде, ну до неї будуть багато приглядатися, і вона повинна бути в тому числі зрозуміла європейцям. Тому що якщо, скажімо, прийде людина, яка буде там, ну я умовно кажу, відвертим популістом і знов почне відігравати ситуацію назад. Вони просто цього не зрозуміють. Да? І знову почне обіцяти тут, знаєте, як в, в одному відомому романі щастя всім сразу, щоб ніхто не йшов шолабіжене. Да так відповідно, ну ця ситуація не спрацює просто. Чому тому, що треба жити на ті гроші, які в принципі в нас є гроші, Ще й небагато, тому непопулярні рішення, ну вони, вони ще будуть, обов'язково їх буде ще багато. І в цьому контексті вони, звичайно, орієнтуються на прагматиків, на реалістів, а не на тих, хто буде орієнтуватися виключно на свій рейтинг. Ще одне важливе питання, про яке о, хотілося б запитати вашу оцінку, о, голова Верховної Ради. У Європарламенті презентував проєкт реформи о, Верховної Ради України. Вже знаємо, що, що деякі о, процеси розпочато. Реалізується о, проєкт електронний парламент, вже о, реалізовані електронні петиції, трансляції по-новому ведуться. От як ви оцінюєте ці, ці зміни? Це радше косметичні чи початок якихось серйозних змін у парламенті. Ну о, зараз важко сказати косметичні вони чи не косметичні. Чому? Тому що от, питання пов'язані ем, з елементами якогось там Електронного врядування, там електронними петиціями, трансляціями, ну публічністю в значній мірі, да, вони іноді дають ефект не відразу, а через якийсь там певний проміжок часу. Безумовно, їх треба вітати усіляко. Чому? Тому що ну, парламент в цьому плані він повинен бути на передовій, скажімо так, да, і все те, що нове впроваджується в країні, парламент, перусім повинен в тому числі пропускати через себе. Дуже добре, що в цьому плані є гарні взаємовідносини з європейськими нашими колегами. Вони допомагають, тому що в них вже є вже готові розроблені там механізми. З іншого боку, я думаю, що цього буде замало, якщо не буде вирішено кілька інших принципових питань. Я мовчу вже там про голосування за сусідів, тому що воно в принципі всім що набридло. Що для тут є найбільш ну, для мене. В роботі, наприклад, наприклад на сьогоднішній день, от питання, яке громадян дратує, якщо от подивитися якісь там соціальні мережі, це питання, ну м'яко кажучи. Поганої відвідуваності депутатами, там засідань Верховної Ради, тобто вони дуже погано, значна частина, виконують свої безпосередні обов'язки. Я думаю, що тут треба якісь рішення приймати. Е, ну хтось там пропонував навіть кримінальну відповідальність. Я думаю, так далеко й три не треба. Тут повинна бути звичайно е, ну, дисциплінарна якась відповідальність в контексті трудового кодексу. Тобто, якщо депутат без поважної причини, а поважна причина це може бути там хвороба, можливо, там ще якась форс відрядження, ну, ну, відрядження, я не, не рахую, чому, тому що Ді він же ж їде, виконує, скажімо, свої обов'язки, але тільки в іншій, скажімо, формі. Просто пропуск тут розумієте, повинен повинно ну бути. Жорстке рішення, там перший пропуск, другий, третій. Ну а потім знаєте, будь-яка людина, яка ходить на роботу, якщо вона три рази на роботу не прийде, її просто звільнять. Чому нас, скажімо, депутати це порушують? Це питання відкрите. Я думаю, що так чи інакше це питання піднімати будуть. Я навіть не виключаю, що якась парламентських фракцій активно підніметь його на щит. Чому тому, що воно користується популярністю серед громадян, воно не потребує якихось особливо знаєте, там зусиль, але воно є виграшним з точки зору, в тому числі і піару. А от стосовно таких серйозних змін до регламенту Менту, як то от приміром, європейці заявляють, що 226 – це дуже забагато, окрім конституційних змін, що треба змінити і голосувати простою більшістю. От до таких змін варто парламенту йти, чи в нас все більш-менш збалансовано? Е, ну розумієте, питання от простої збій простої там більшості від прису... або від кількості там присутніх, які там є на сьогоднішній день, зареєстровані. Ну це питання спірне. Мені важко тут сказати, чому тому, що в Європі в багатьох країнах воно чому працює, тому що там відпрацьована процедура. І страшенний контроль по-іншому не скажеш. да, просто, і Вони чітко знають, там зманіпулювати дуже важко. Я боюся, що от такі зміни на сьогоднішньому етапі вони відкриють просто величезний простір для маніпуляцій. Да, тут є велика проблема, і е, краще все ж таки мати поки що, мені здається, той формат, який є, тому що ну, він принаймні дозволяє говорити про якийсь консенсус. Да, У нас іноді з 20-ї спроби приймають якісь рішення, але тим не менше він є. Тому що якщо буде зроблено так, дуже спрощена система, ну це, це небезпечно. Небезпека. То дуже серйозно, тому що ну треба ж певну відповідальність мати. да? а у деяких депутатів цієї відповідальності, скажімо, немає на сьогоднішній Пане, день. Пане юрі дуже вам дякую за цей змістовний аналіз. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем нашої студії. Дякую за увагу Залишайтеся на парламентському і далі.